«Шумацький шлях», гурт із Хмельницького, і їхня композиція «Ламай» із нещодавнього цього року альбому, який у нас чомусь називають збільшеним синглом, а насправді, себто скороченим, зменшеним альбомом, насправді EP – це «Extended Play», себто тут там більше, ніж мало бути. І, ну от я знав, як цей EP називається, але настільки заслухався піснею, що забув. EP має назву «Тисячі років». Точно, «Тисячі років». Сергій Строян, ватах гурту «Чумацький шлях». Зараз у нас у студії на Героїв Майдану 38 у Хмельницькому. Нагадаю, програма «Громадське радіо в твоєму місті». Тетяна Трощинська, Андрій Куликов працюють в ефірі. Я, ну, скажімо так, давненько вже стежу за видатною творчістю гурту «Чумацький шлях», і тут я без іронії кажу. А от перша пісня, яку я колись заграв у програмі «Пора року», мені здається, вона була не зовсім «Чумацького шляху». Але ніхто так досі ту пісню не робив. І сьогодні я дав колегам послухати її. І ми навіть сказали, що це може нас примирити з іншою творчістю. Так, вони спершу не могли, а коли вже там мелодія з'явилася, нагадаю, що це був «Шикідим» Віктора Павліка. Так, наш кавер. Так. Дуже часто люди просять на концертах, щоб ми цю пісню грали. Але у нас просто дуже багато своїх є, тому... Дуже багато – це скільки, Сергію? Ну, це у нас вже третій альбом, якщо так порахувати, це вже близько 30 пісень. І ви еволюціонували. Я, до речі, не поділяю думку, що 30 – це дуже багато. Я би сказав, що це дуже якісно. А от, ну так, ми ніколи не гнали за тим, щоб просто наштампувати тих пісень. Кожна пісня проходить дуже довгий процес створення. Знову таки, от я за конкретність, дуже багато, це виявляється 30, дуже довгий, це скільки? Ну, іноді це і півроку може бути, іноді більше, іноді це може за місяць пісня бути готова. Але вона може бути готова на репетиції, а потім ще треба її записати на студії, звести, ну, це часу багато на те йде. Відрізняється нинішня музика «Чумацького шляху» від того, що можна було почути на альбомі 2017 і 2015, здається, був попередній альбом, так? Ну от якщо після «Ламай» та раптом заграти «Алфавіт», то може скластися враження, що так, це інший гурт. Абсолютно інший гурт. Чим пояснюється? Так, є в нас якийсь такий нонсенс, у нас пісні бувають дуже різні. Цей альбом, останній міні-альбом, він уже більш такий прогресивний, сучасний. Старіші пісні, старіші альбоми, вони були, я не знаю, ну, таке було наше бачення тоді. Зараз світ розвивається, музика так само не стоїть на місці, ми стараємось бути в курсі всього цього, і, певно, на це сильно і впливає. Тому так. Сергій Строян, ватах гурту «Чумацький шлях» із Хмельницького. Зараз у Хмельницькому і у Хмельницькому громадське радіо. Андрій Куликов, Тетяна Трошинська працюють при мікрофонах. Так. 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 Хмельницький, ми так встигли дізнатися, ми знали до того, але за буквально от там півдоби, що ми перебуваємо, дуже багато інформації про те, що Хмельницький та область – це місто фестивалів. Так. Це такі фестивалі, для яких ви у форматі чи ні? Це фестивалі, взагалі Хмельницький, мене особисто зараз дуже тішить. Місто, яке має, певно, зараз найбільше фестивалів. Це і джаз-фестиваль нещодавно був, і зараз, завтра, стартує великий фестиваль «Rock and Boog». Це 3 дні, величезний фестиваль, і республіка вже буде проходити тут, в Хмельницькому. А завтра стартує «Rock and Boog». Тому так. Ви, певно, про нього і чули. Так, і про нього ну, чули. Ну, тепер ми і бачимо. Так, а не про республіку, тут. Власне, ми чули, так, і бачимо. Що стосується вашого гурту? Це все ваші так, фестивалі? Звісно. В Хмельницькому ми вже навіть не граємо в якихось маленьких клубах, тому що тут є великі фестивалі, а так як це місто невелике, якраз вистачає 2 рази в рік зіграти там на «Rock and Boog», на «Республіці», і ми навіть на День міста граємо вже 3-й рік підряд.
Отже, тепер із розмови із Сергієм Струйном ми встановили, що місто, в якому 268 тисяч населення, це місто невелике. Але при тому він згадав якісь маленькі клуби. Та що за поняттями Хмельницького маленький клуб? Ну, це клуби, які не дуже добре підготовлені до виступу живої групи. Зараз дуже багато є клубів, які просто приймають кавер-гурти. Тобто, коли ти граєш щось своє авторське, в тебе можуть бути більші вимоги. Ти хочеш, щоб воно, щоб апаратура і все решта було відповідало якійсь якості, щоб люди прийшли і вони не просто сиділи за столиками, а було місце, де вони зможуть відірватись, показати свої емоції. З цим якось в Хмельницькому саме є деякі такі заклади, але я думаю, що ми вже просто більше збираємо людей, і вже вони не влізуть туди. Тому ми граємо більш таких відкритих майданчиків. А яка аудиторія для вас оптимальна? Тільки не кажіть, якомога більше. Спробуйте порахувати. Оптимальна, скільки можуть прийти до нас на концерт? Ні, от скільки б вам хотілося. Тому що іноді, та знов-таки, не в кількості буває сила. Прийдуть там, ну, 3 тисячі людей, але з них 1500 не зрозуміють вашу музику, не зрозуміють. Так. Ми помітили останнім часом якась така, такий нонсенс. Ми іноді граємо для людей, які не зовсім розуміють таку музику, але вони її починають розуміти буквально з першої пісні. Я не знаю, що саме їм подобається. І взагалі я знаю, що в Україні люди, можна сказати так, бояться рок-музики, тому що це історично так склалось, всі знають, що там при Совку це все заборонялось, і воно було... Ну, знову-таки, не всі знають. Уже зросло ціле покоління, яке не знає, що за Радянського Союзу це або заборонялося, або ламалося, або так, переслідувалося. Тому це варто про це теж пам'ятати. Ну, так. Ну, взагалі, наша аудиторія зараз, ми помічаємо, дуже широка. На концерті ми бачимо дітей, які приходять, бо їм подобається пісня «Дід Панас». Тобто ми самі дивуємося, як воно так відбувається. Тобто ми навпаки робимо стиль більш важчим, більш прогресивним, а люди навпаки більше підтягуються, тому що саме на фестивалях воно звучить потужно. І ми дуже сильно відрізняємось від гуртів, які грають більш лайтовішу музику. Тобто воно дає якусь енергію. Тому, якщо сказати про публіку, ну, я не знаю, звісно, хочеться максимально, щоб всі знали, хто ми такі. А як ви відчуваєте, ви кажете, що вони починають розуміти вас буквально з першої пісні? За чим ви це можете вловити зі сцени на відстані? Ну, це дуже, дуже легко можна зрозуміти, коли стоять люди осторонь, наприклад, вони спочатку остерігаються, тому що вони не знають, хто це має вийти. Можливо, саме назва «Чумацький шлях», якщо вони нас ніколи не чули, їх трошечки так, тобто, ага, ну це значить якісь свої хлопці будуть. Ну і тут виходимо ми в таких образах і починаємо грати досить потужно і важко. Але я помічаю, як ті люди, які стояли осторонь, починають спочатку так в такт махати головою, а потім я вже можу їх побачити навіть під сценою, їм подобається. І дуже багато такого було, що люди говорять, що вони перший раз взагалі не те, що нас чують, а рок-музику вони почали слухати. Тому що до цього в них був якийсь стереотип, що це щось страшне і для них не зрозуміле. А насправді все для них зрозуміле, просто так чогось сталося. Часи змінюються, змінюється музика гурту «Чумацький шлях», і, звісно, можна було б заграти дещо із їхніх попередніх, як у нас кажуть, хітів. Ну, якщо вже хітів, то треба казати гітів, насправді, успішних композицій, але я сьогодні дібрав музику із цього останнього їхнього міні-альбому «Тисячі років». Зараз композиція «Віддай».
так давно собі ховав. Почують люди, яких ще навіть і не знав. Зроби сьогодні все, що робити завтра мав. Віддай все те, що вчора ти собі сховав. Згадай про тих, кого ти уже давно забув. І з ними йди у те місце, де ти ще не був. Бачиш їх, чи знов почують ще раз вони твій щирий сміх. Відчуй сьогодні той біль від нездійснених мрій. І прямо зараз давай і крок за кроком дій. Бо якщо завтра зустрінеш ти свій новий день, буде можливість дістати з старих кишень. Ці свої речі, які залишив ще малим, згадай, як щиро ти міг, хто ці раці тихів. Віддай. Композиція знакомитого рок-гурту «Чумацький шлях» із Хмельницького. Лідер «Ватах», провідник цього гурту Сергій Строян зараз у нашій студії на Героїв Майдана 38 у Хмельницькому ж. І нагадаю, що це пісня із їхнього міні-альбому «Тисячі років», в якому є 4 записи. Всі 4 нам заграти сьогодні не вдасться, буде ще один запис, але на SoundCloud, наприклад, де ще, можна весь альбом послухати. Можна завантажити майже на всіх ресурсах, типу Google Play, iTunes, тобто там не є. А де вас знайти в соціальних мережах? Хоч я їх страшенно не люблю, але я об'єктивний журналіст, а я маю і про це згадати. Ми є майже, не майже, а всюди. І в основному це Facebook, Instagram, тобто це ті соцмережі, в яких найбільша активність наших шанувальників. Навіть зараз ми ведемо стрім, і вони бачать те, що... До речі, скільки людей? Хто цей стрім організовував? Так? Так, це наш піар-менеджер Ельза. Так. І хто нас може, і хто нас і зараз дивляться, так? Тобто ми можемо про кількість говорити, так? От зараз ці люди дивляться, можливо, вони зараз вони на роботі. Що, до речі, вони можуть задавати якісь питання, так? Там. Прекрасно. Сергію, чому «Чумацький шлях» почав ще у квадратних дужках писати, що ви CH? Есей. З крапками. Ми захотіли якось виділитись, тому що, як виявилось, коли ми залізли в Google, дуже багато є назв «Чумацький шлях». Так,
ми захотіли якось виділити свою назву і, можливо, так, щоб воно було зрозуміліше. Ми іноді їздили у Польщу, але потім зрозуміли, що в Польщі воно взагалі це ХСХ читається. Mm-hmm. Тому ну, якось так воно склалось історично. Тобто, і зараз наш логотип, він вже виглядає, тобто як CHSH. Mm-hmm. А, ведучи мову про концерти, Сергій сказав, і тут ми з'являємося в образах і так далі. Я коли анонсував вашу участь, я там таку провокацію запустив. Mm-hmm. А, і для чого Чумацькому шляху або гурту Чумацький шлях Сопілка, Бандура і Козяча морда? Про Сопілку і Бандуру ви зараз скажете, а щодо Козячої морди потрібне буде особливе пояснення. Ну, це образ, який мусить, скажімо так, завойовувати наших прихильників, їх заворожувати. Тобто це такий сценічний образ. Чому саме коза? Ну, можна навіть зробити такі паралелі, тому що в українському фольклорі коза і вертеп, то тут досить близько, тому ми зробили його в такому стилі, можна так назвати. Коли ми ну, ж... з іншого боку, коли я почав пильно придивлятися, у мене завжди була асоціація і сприйняття, що це коза. Але потім під певним кутом воно дуже нагадує мураху. Так, схоже. Так? Mm-hmm. Так все ж таки, мураха чи коза? Ну, так як чи в нього є вже назва коза-монстр, ага. Тому... В принципі, залишимо, хай вона буде козою. Хоча, я думаю, якщо людина бачить у ньому мураху, то теж круто. Це взагалі щось така міфічна космічна істота. Так, міфічна космічна істота, яку можна, до речі, знайти, мені здається, на полотнах Босха. Там так, дуже схожі такі дуже є схожі, персонажі. А, ну, а Сопілка і Бандура? Той самий Коза-монстр, він і грає на Сопілці. Бандура в нас використовувалась дуже епізодично, буквально в декількох піснях. А акордеон? Акордеон – це мій фах, тобто я граю на акордеоні і співаю. Теж він вже відходить трошки на задній план, не те, щоб він зовсім пропадає, просто він має такі епізодичні відтворення на сцені. І я помітив, що це навіть краще, коли люди бачать, що я без акордеона, в кінці я його взяв, зіграв і всі, ого. Оце ефект вау. Так, ти ще й вмієш грати на цьому інструменті. То людям подобається. Сергій Строян, а чим ви пояснюєте взагалі, що так багато українських рок-музик час від часу беруть до рук акордеон? От саме акордеон. Ну, якщо так проаналізувати, можливо, багато музикантів, які мають конкретну освіту якусь. Тому що акордеон – це такий інструмент, на якому грати без якоїсь освіти дуже важко навчитися. Я взагалі не знаю таких людей, які вчилися грати на акордеоні самі. Ну, і так як музиканти хочуть знаходити, тобто знати місце, де вони можуть грати, іноді створюються такі гурти. Ну, і те, що дуже багато створюється гуртів саме з фольклорним напрямком, хоча акордеон то так не дуже і фольклорно, але... Так от тим то й ба. Але я пам'ятаю, як в дитинстві мене навчали, вірніше, в ранньопідлітковому віці навчали грати на акордеон. І той, хто ініціював це, ну я підозрюю, що це просто для того, щоб заробити собі трохи грошей. Він казав, ну це ж в будь-якому клубі, якщо ти гратимеш на акордеоні. І на фортепіано зможеш, бо там ті самі. Та. До речі, про гурти можна навіть сказати, що в свій час гайдамаки досить популярні були. Це реально могло вплинути на те, що гурти, ну я скажу відверто, на нас впливали вони звичайно. Тобто я коли дивився, як Іван Линьо грає, я захоплювався, тому що я акордіоніст по професії. Мені це подобалося. Я думаю, що це теж, тобто якщо якийсь гурт дає якийсь поштовх і вони стають популярними, то гурти хочуть бути подібними. Звісно, вони потім стають собою, але це теж може бути одною з причин. Чого. Коли у студії присутні рок-музики, ну не лише рок-музики, але у мене здебільшого це рок-музики, і грається їхня композиція, я завжди спостерігаю за тим, а гру на якому інструменті вони імітують, поки
лунає їхня композиція. І здебільшого люди імітують гру на тому інструменті, на якому вони не грають. А от Сергій Строян зараз не імітував, слухаючи, а лише трошки кивав головою. Це тому, що ви настільки задоволені тим, як ви записали? Чи тому, що ні на якому іншому інструменті грати не вмієте? Ні, я вмію грати на багатьох інструментах. Мені дуже подобається барабани, гітара, бас-гітара я можу грати. Ну, не професійно, але треба займатися. Мені подобається. Іноді я виступаю, мені подобається барабани, як звучать, я можу повторювати. Чого я головою махаю? Я не знаю, звичка вже. Ну, не махав, а кивав. Кивав. Схвально. Це ритм, який живе всередині. Ні, ну якщо я прийшов в Хмельницькому на громадське радіо, я кажу, що... Ви згодні. Ми згодні, що воно тут звучить, даємо добро. Ми дуже, дуже цьому раді. І ще перед тим, як заграти композицію із міні-альбому «Тисячі років», запитання, слухайте, ну а крім і після фестивалю Rock and Book, де вас можна почути, кому готуватися до приїзду, чи всім треба їхати до Хмельницького? Ні, цього літа у нас дуже насичений графік, і в тих самих соцмережах, Instagram, Facebook, ми викладаємо список наших фестивалів на самій головній сторінці. Цього року ми в Черкасах будемо. Є такий мотофестиваль «Тарасова гора», ми на ньому будемо грати в перший день. «Бандерштат» ми будемо грати, «Республіка», ну це ж знову Хмельницький. А фестиваль «Упертого духу»? Тарас Бульба. Тарас Бульба. Тарас Бульба, ми колись мали нагоду виграти дві премії, але зараз не граємо поки що. Я думаю, на наступний рік. Тобто це ж теж такий менеджмент і перемовина. О, ну в усякому разі пильнуйте, нашорошуйте вуха, тому що є що послухати в репертуарі гурту «Чумацький шлях», квадратна дужка CH.SH.квадратна дужка. Сергій Строян, дякуємо за участь. І яку ми там підготували пісню? Кольорові звуки, точно. Кольорові звуки із міні-альбому «Тисячі років». «Чумацький шлях», рок-гурт із Хмельницького, грає зараз під нашими голосами, а наші голоси – це голос Тетяни Трощинської та Андрія Куликова. Громадське радіо в твоєму місті сьогодні працює в Хмельницькому і завтра буде в Хмельницькому з 12.30. Ну, а так, на громадському радіо є і інші програми, слухайте, думайте.